Замість пакунку малюка породіллям видаватимуть банківську картку з сумою 5 тисяч гривень. Отримати її можна буде протягом року після народження дитини, впродовж такого ж часу і використати кошти. Компенсацію отримують і ті батьки, які не отримали дитячі речі через їхню відсутність. Нагадаємо, останні наявні в області пакунки видали в червні. Відтоді народилося ще 3046 дітей. 29 липня урядом було прийнято рішення про проведення пілотного проекту, саме монетизації одного з видів державних допомог, яка надавалася в натуральній формі, це пакунок малюка. Відповідно до самого порядку, пілотний проект має стартувати з 1 вересня 2020 року. І ми очікуємо з дня на день оприлюднення вже самого порядку, який був прийнятий Кабінетом міністрів, і відповідно до того вже будемо знати чітко алгоритм дії всіх органів соціального захисту населення у тому, які документи приймати і як саме буде оформлятися ця допомога.